Доброго дня, шановні колеги. Ми розпочинаємо прес-конференцію командирів полку Азов. Мене звати Христина Бондаренко, я буду сьогодні модерувати цей захід. Зараз я коротко представлю учасників прес-конференції, потім поясню регламент, який сьогодні в нас буде. Отже, Ілля Самойленко, молодший лейтенант, тимчасово виконуючий обов'язки заступника командира полку по роботі з особовим складом, заступник командира силового забезпечення капітан Іван Ігнатів, начальник штабу майор Богдан Крутевич та виконуючий обов'язки командира полку майор Микита Наточій. Тепер про регламент. Ми почнемо із коротких виступів. Далі у вас буде можливість поставити свої запитання. Вчора ми оголошували, що питання ви можете надсилати в телеграм-канал. Вам давали посилання на нього. І звідти я буду їх зачитувати. Отже, ми розпочинаємо вступне слово. Я думаю, що першим розпочне Богдан Крутевич, друг Тавр. Будь ласка. Дякую, Христина. Слава Україні! Процес обміну полоненими – це непросте завдання. Але основне, що відбулося після нашого обміну, це старт великого процесу по поверненню оборонців Маріуполя. І весь офіцерський склад, який вийшов з полону, активно співпрацює з координаційним штабом щодо звільнення майбутніх полонених. Ніхто не забутий. Офіцери, держава зі свого боку, медіа, волонтери маємо пам'ятати, що в застінках Росії ще досі залишається більше 2000 оборонців Маріуполя. Головне, що вам потрібно знати, що процес іде. Вже за той короткий час, як ми повернені, необхідні заходи по забезпеченню та налагодженню процесу якнайшвидшого відновлення повернутих з полону бійців вже йдуть. Ми відчули безпрецедентну і одностайну підтримку від нашої країни. І це дійсно допомагає як в реабілітації бійців, так і в їх бажанні повернутися якнайшвидше на фронт і боронити країну. Я хочу наголосити, війна ще не закінчилась. Наша війна не закінчилась в Маріуполі, наша війна триває досі. У полоні на полі бою та у процесі відновлення. Наша війна не закінчилася, бо це наш шлях. Наш шлях – це захист батьківщини та нашої нації. Проте вона не дається просто так. Наша мета – це перемога, проте вона не дається просто так. Азовський підхід – це не жертовність. Це, в першу чергу, професіоналізм, високі стандарти, самовіддана боротьба на користь нашої країни та нації. Також хочу відмітити, ми всі бачили зустріч наших командирів зі своїми сім'ями в Туреччині. Ми всі раді за них. На жаль, з ними у нас зараз немає зв'язку, але ми всіх їх чекаємо вдома якнайскоріше. Дякую. Дякую, Богдане. Далі прошу Микита Наточій, тимчасово виконуючий обов'язки командира полку. Будь ласка. Дякую. Слава Україні. На момент збору людей на деблокаду було декілька азовців, які взяли керівництво в свої руки. Завдяки медіапростору тоді було зібрано 4 піхотні роти, які були укомплектовані стрілецьким та важким піхотним озброєнням. Наразі структура полку являє собою батальйонно-тактичну групу, в яку входять 4 піхотні роти, мінометна батарея, взвод вогневої підтримки, група розвідки, управління та служби забезпечення, підрозділи забезпечення. В умовах сучасної війни нам не вистачає танків та артилерії. Для того, щоб бути автономними у своїх діях і мати можливість вести бойові дії на суходолі. Тому ми відновлюємо підрозділи танкової роти, зенітно-ракетного дивізіону та артилерійського дивізіону. І чекаємо на озброєння та техніку, яку нам обіцяли. Друге по пріоритету – це безпілотні літальні апарати та зв'язок. З ними результати планових робіт артилерії мають вищі показники. І час реакції на виявлення ворожих цілей також стає швидшим. Стабільний зв'язок є основою ведення результативних бойових дій, тому це нам дуже необхідно. На даний момент вже 25 військовослужбовців окремого загону спеціального призначення Азов, які були поранені і евакуйовані гелікоптерами з Маріуполя, стали до строю та виконують бойові завдання. В тому числі я. Наразі полк Азов має свою зону відповідальності на південному напрямку та успішно веде бойові дії, не дивлячись на відсутність важкого озброєння. За час виконання бойових завдань є втрати особового складу та техніки, але запевняю вас, що втрати противника в рази більші. Дякую.
Дякую. Заступник командира стилового забезпечення, капітан Іван Ігнатів. Будь ласка. Дякую. Слава Україні! Після повернення з полону я продовжую займатися забезпеченням потреб полку. А це матеріальна і правова допомога, реабілітація та лікування, підтримка родин. Ми співпрацюємо із органами влади, волонтерами, глибоко вдячні за цю допомогу. Станом на зараз в лікувальних закладах України перебуває більше 100 азовців. Для кожного складений свій план реабілітації. Паралельно проводяться юридичні процедури з відновлення документів. Хочу наголосити, що разом із патронатною службою ми опікуємося кожним бійцем. Реабілітація – це довгий і дороговартісний процес. Але разом із державою та небайдужими людьми ми робимо все, щоб поставити бійців до строю якомога швидше. Ще одне із моїх завдань на теперішній момент – забезпечити житлом наших побратимів, які втратили його в Маріуполі. За найменшими підрахунками це більше 50 квартир. Зараз всі військовослужбовці зі своїми родинами живуть в тимчасовому житлі. Ми вдячні державі за допомогу в цьому питанні, але розуміємо, що забезпечити всіх в повній мірі в теперішніх умовах складно. Тому закликаємо волонтерів, меценатів та всіх небайдужих допомогти бійцям. Як ми свого часу допомогли виграти для країни час та тримали оборону Маріуполя 85 днів у надлюдських умовах. Дякую. Дякую. Ілля Самойленко, тимчасово виконуючий обов'язки заступника командира полку по роботі з особовим складом. Слава Україні! Ми сьогодні бачимо, що існує великий інформаційний запит до нас, до військових, що вийшли з полону, з боку медіа, з боку ЗМІ, з боку блогерів. Нам всім потрібен час, щоб обробити ці запити, і є багато сенситивних питань, що стосуються як бойових дій в Маріуполі, так і полону, так і деталей повернення. Знову ж таки, не всі зараз бійці, хто повернувся, вони готові до спілкування на ці чутливі теми. Я думаю, ви розумієте, з яких причин. Це і болючі переживання, і власні травми, і багато інших причин. Тобто я прошу ставитися до цього з розумінням. Також підвищена увага з боку медіа для людей, які ніколи з цим не стикалися, вона також є тиском. Так? І бійці, які займаються реабілітацією, у них перший пріоритет зараз – це спілкування з їх рідними та близькими, а вже потім зі ЗМІ та медіа. Також хочу сказати, що реабілітація – це досить тривалий процес, в кожного він індивідуальний, залежить від персональних особливостей, від стану людини. І це процес, який має бути завершений, він має бути доведений до кінця. Висмикувати людину з цього процесу для того, щоб зробити сюжет, знову ж таки піддавати його тиску, це не є правильно. Тобто, прошу поставитися до цього з розумінням. Тому що ми також, з великим розумінням і з подякою ставимося до підвищеного інтересу з боку ЗМІ. Ми вдячні за цю підтримку, тому що без неї результат був би зовсім інший. Ми це розуміємо, і ми всі ваші запити обробимо. Ми обов'язково відповімо на всі питання, які у вас є. Ми розповімо правду. Проте деякі речі, їх освітлення не є нагальною потребою. Це може трішки почекати. Ви почекали 4 місяці, поки ми були не вдома. Я особисто, ми були ізольовані від новин. Я та всі інші, хто повернувся, ми повернулися в іншу країну, яка стала одностайно до боротьби, яка підтримує не тільки нас, коли ми вели боротьбу в Маріуполі, на Азовсталі, а й країну, яка просто стала до боротьби, до захисту себе. Кожен воює, кожен громадянин. Просто всі на різних фронтах, всі по своїх напрямках. І я дійсно, я від щирого серця кажу, що я вдячний за цю підтримку і за цю одностайну боротьбу. Це дуже багатого вартує. Дякую, Ілля. Ми переходимо... Будь ласка. Так. Можна додам. Є в суспільстві думка, що якщо не висвітлювати те, що відбувається, ті тортури, що відбуваються в полоні, то це нічого не змінить. Всі вважають, що якщо це робити медійно, буде тиск на Росію, і Росія змінить своє ставлення стосовно своїх тортур. Ми, як люди, вийшовши з полону, я вам скажу, що
Росія не керується думкою світу, і іноді логічною думкою. Але я хочу проговорити це питання, щоб його просто закрити. Зараз з нами, зі всіма, хто виходить з полону, працюють Генеральна прокуратура України, представники місії ООН, представники Служби безпеки, представники Головного управління розвідки. Вони всі збирають свідчення. Тобто, ми є як полонені, які вийшли, ми даємо свідчення, вони це все записують і передають у всі, абсолютно всі керівні державні органи різних держав, ООН, Європарламент, Сполучені Штати і так далі. Просто це не висвітлюється для того, щоб бійці, котрі знаходяться досі в полоні, від цього не постраждали, а вони можуть від цього постраждати. Це перший момент. Другий момент, я хочу наголосити, що коли ви задаєте питання якомусь бійцю стосовно тортур, не забувайте, що у 2,5 тисяч оборонців Маріуполя ще більше 1000 сімей. Це матеря, це жінки, це діти. І коли вони чують відповіді, що відбувається там, це на них тиск такий, який я, наприклад, раніше не розумів. Коли ми знаходились в полоні, я не розумів, коли твоя рідна людина знаходиться в полоні, як це важко. Зараз ми всі тут дуже це розуміємо, тому що там в нас тільки азовців, братів і сестер більше 700 людей, і оборонці Маріуполя – це також всі нам браття та сестри, тобто в нас там рідних 2500 людей. І тому нам боляче за це, тому до цього питання я прошу поставитись дуже серйозно. В першу чергу ЗМІ. Дякую. Я думаю, що це частину питань, які вже поставлені, зніме, тому що більшість про це питала. Я буду зачитувати запитання, але одразу скажу колегам, що 3 з наших учасників прес-конференції лише 21 вересня повернулися з полону, тому я би хотіла до вас звернутися, поставитися з розумінням, не писати по 5-6 питань в одному повідомленні. На жаль, не всі питання я зможу озвучити, тому що є регламент і ми не можемо сидіти годинами. Отже, розпочинаємо запитання. Укрінформ, Ірина Чириця. Чи відомо наразі про загиблих азовців під час теракту в Оленівці? До кого це запитання? Я відповім на Богдан. це питання. Так. Дивіться, з першого дня виходу з полону весь командний офіцерський склад Азову займається і реабілітацією, і вже включається, майже повністю включений в процес обміну полонених. Тобто супровід вже звільнених полонених ми повністю по структурі Міністерства внутрішніх справ беремо на себе, в плані у взаємодії. До моменту передачі полонених ще трішечки треба допрацювати. Тому, коли ми вийшли, ми почали збирати, звичайно, списки. Про Оленівку ми дізналися в Чернігові, коли нам побратими сказали. Ми особисто думали, що нас міняють останніми, тому що в Азові так прийнято. Першим це слова командира полку підполковника Дениса Прокопенка. Першим командир заходить на поле бою і уходить останнім. Ми так і вважали. На жаль, ми на це не впливали, на списки ми не впливали. Тому ми відчуваємо борг перед тими, хто там знаходиться, і займаємося, пробуємо влізти у всі організаційні питання. Стосовно Оленівки і стосовно теракту. Спочатку збирав особисто списки я, спочатку мені дали списки саме ті, які виклала Російська Федерація. Наразі ми провели опитування, вони ще не завершені. По Російській Федерації, я не пам'ятаю, там 53, по-моєму, людини або 4. По нашим спискам поки що 41 військовослужбовець. Але ми не всіх опитали. Списки збираються, робота ведеться. Дякую. Микита, можливо, є щось додати? Чи до наступних питань? Вичерпно дав відповідь. Все таки є. Тобто ми спочатку опиралися на ту інформацію, яка надала Російська Федерація. Але зараз приїхали люди, які це бачили власними очима і
це буде більш Я суттєво. просто додам, є ще така річ, як ну, люди бачили, наприклад, що під час теракту в Оленівці пораненого вивозили в лікарню. І він був, наприклад, важко поранений, але живий. Після того, як його вивезли в лікарню, ну, його доля невідома. І тому такі ну, дуже болючі питання, особливо ну, від сімей, вони будуть. Але чіткої відповіді, на жаль, ми зараз не зможемо дати 100% відповідь. Ми будемо намагатися, але ну, от такі питання також бувають. Зрозуміло. Онлайн-медіа свідомі. Питання до начальника штабу майора Кротевича. Чи була безпосередня комунікація з представниками української влади в момент виходу гарнізону з Азовсталі? Якщо так, то що вони говорили? Там є 3 питання, буду по черзі ставити. Дивлячись, з якими представниками української влади. Безпосередньо командир полку Азов, підполковник Денис Прокопенко, мав зв'язок з президентом України, мав зв'язок з головнокомандуючим генералом Залужним і мав також зв'язок з керівником ГУР Кирилом Буданом, генералом. Ось. Тобто вся ця операція нашого виходу, вона була, звичайно, узгоджена з керівництвом держави. Це була важка операція. І також я, може, відкину деякі питання, тому що ну, для азовців там, ми люди трішки горді, і в нас є бойова честь, і ми за свої слова відповідаємо. Нам було дуже важко прийняти це рішення, але на той момент в нас було 600 поранених, і 300 з них просто гнили. Вони гинули дуже, ну, дуже повільно. Тому офіцерський склад одностайно прийняв рішення вихід в полон, щоб надати термінову медичну допомогу бійцям, які були в госпіталі. Це було в бункері. У нас не було ліків, у нас не було достатнього обладнання. Тому таке рішення було прийнято. Так, воно було узгоджено з керівництвом країни, проте керівництво країни також, скажімо так, надало нам право вибору. Питання так само про Міжнародний комітет Червоного Хреста. Не знаю, чи в компетенції відповісти, але ну, я його поставлю. Які домовленості з ними були напередодні виходу? Я можу розказати тільки по одній ситуації по Червоному Хресту. Коли на Азовсталі взагалі як почались перемовини з представниками Російської Федерації з ГРУ, на Азовсталі знаходились цивільні до майже останніх днів. Вони закрились в бункерах і ну, не змогли вийти вчасно. Потім, коли Азовсталь заблокували та оточили, ну, почались перемовини, що в нас цивільні, давайте ми їх виведемо і продовжимо битись до кінця. Ось. Під час цього, я так розумію, ну, особисто я не приймав участі в перемовинах, але ну, я як перший заступник командира, начальник штабу, ну, від командира полку отримував інформацію. Були домовленості Червоного Хреста, те, що всі цивільні, які виходять, вони будуть, ну, тобто, вони давали слово, що вони попадуть на територію підконтрольну Україні. На жаль, цього не сталося. То декількох людей забрали сепаратисти ЛДНР. Тому ну, я не знаю, як відповісти про гарантії Червоного Хреста. Саме в цій історії гарантії не були дотримані. Що росіяни говорять українським військовим у полоні і як сприймається ця інформація? Я так розумію, це до всіх запитання. Можливо, думаю, коротко Ілля кожен зможе відповісти. Ілля може відповісти. Ну, це, знову ж таки, як я казав, одне з тих сенситивних питань, на які детальну відповідь давати не можна, але її можна буде отримати згодом, коли наші люди не будуть у небезпеці. Відповідь на це питання очевидна.
Я думаю, всі розуміють, як росіяни ставляться до українців, до азовців, до оборонців Маріуполя у полоні. Немає якихось типових особливостей, просто, як то кажучи, обличчя ворога ви всі знаєте. Ви знаєте, як вони себе поводять, і з міркувань безпеки я більше деталей розкривати не буду. Дякую, Ілля. Богдане? Можеш, будь ласка, повторити питання, щоб я більш точніше відповів? Питання звучить так. Що росіяни говорять українським військовим у полоні, як сприймається ця інформація? Може повторюся, але до різних людей ставляться по-різному. У кожного є свій психологічний якийсь момент, і Федеральна служба безпеки Російської Федерації, і Головне розвідуправління Російської Федерації – це також не, вони не дурні, вони знають свою роботу і вміють тиснути на людей. Стосовно саме азовців, в них саме у Головного розвідуправління було відпрацьована стратегія наступна. Ми, коли вийшли з полону, вони хотіли, так би мовити, завербувати Азов як підрозділ тим, що хлопці, ви гарно воюєте, і давайте разом знищувати, я зараз беру лапки і кажу цитату ГРУ, а не свою, знищувати Запад і США. І це достатньо дивно, тому що всі вони одягнені були в 5.11, улови і так далі, але так було. А в азовців, я кажу саме за Азов, бо я начальник штабу Азова, я не можу коментувати там морську піхоту і так далі. В азовців одноголосно і одностайно була одна думка. Вони наші вороги, ми українські військові. Україна – наша батьківщина. Хто народився коли, я за себе скажу. Я народився в 93-му році, я народився в незалежній Україні. Для мене мотивація воювати проти будь-кого, хто нападе на мою країну. Будь то Російська Федерація чи будь-яка інша країна. І тому вони для нас ворог. Я також скажу, що багато хто так відповів, і після цього вся історія дружищ закінчилася. РБК Україна питання якраз ставили, на яке ви щойно відповіли. Під час полону чи змушували вас йти на контакт? Почули відповідь. Я тоді поставлю від РБК друге питання. Ви всі знаходилися в одному місці, чи вас одразу розділили? Також відповім я, напевно. Перші 4 дні особовий склад, який знаходиться зараз тут, окрім Роздви, це я, це Ілля Самойленко та Іван Ігнатів. Перші 4 дні ми знаходились на Оленівці. На 5-й день, з 4-го на 5-й день, в ніч, рано зранку, нас приїхали, не дозволили забрати речі і просто поставили перед фактом, що ми уїжджаємо. Куди, звичайно, не сказали. Спочатку нас посадили в автозак, довезли до аеропорта, наче в Ростові. Це моє припущення, так, це моє припущення. І потім ми прилетіли кудись в якусь камеру. Зараз я розумію, що це була Москва, хоча я думав, що це був Пітер, бо чув, як чайки кричать. Але на Москві-ріці теж є чайки, як сказав. Я би просила і Іллю, і так, відповісти, тому що в кожного можуть бути різні враження і відчуття, так? Вичерпну відповідь дав начальник штабу. Ми знаходились спочатку командирський склад разом з особовим складом на Єленівці. Після цього були перевезені до Російської Федерації. Там власне, перебували весь час до нашого звільнення. Я знову наголошую, деталей багато розкривати ми не будемо, тому що це просто не горить, це не нагальні питання, вони можуть потерпіти. Іване, є щось додати? Мої тими немає що додати, надали вичерпну відповідь. Як сказав Ілля, що деталей розголошувати ми не можемо.
Так, на початку виступу сказав Ілля, що всю правда вона не залишиться, вона буде розказана, але потрібен час. Тому ще раз прошу ЗМІ поставитися з розумінням до подальших інтерв'ю, тому що потрібен час. Вікна новини. Запитання до усіх, хто повернувся з полону. Наскільки я розумію, усі вже встигли пройти обстеження, який стан здоров'я і як минає реабілітація. Я думаю, що про реабілітацію може відповісти і Микита. Микита Наточій був важко поранений в Маріуполі, Так. евакуйований гелікоптером, тому теоретично може до кожного питання. Добре. Я почну. Ну, я думаю, що ти почнеш, далі Ігнат, далі Ілля, а я піду теж. Так, дійсно був евакуйований 21 березня з міста Маріуполь до міста Дніпра на гелікоптері. Це була перша евакуація. Пройшла успішно, одразу потрапив до реанімації, зробили операцію і потім вже поетапно в інші лікарні, в інших міст. Допомагала, знову ж таки, патронатна служба проводити цю реабілітацію. Тобто і всіх інших бійців, які зі мною також вивозили, повністю супроводжувала і допомагала в реабілітації патронатна служба. Тобто нікому нічого не потрібно було додатково витрачати свої кошти або чогось вони потребували. Реабілітація у кожного по-різному, дивлячись, яке поранення, тобто по часу це від місяця до 3, до 4, деякі ще досі на реабілітації, тому дивлячись від поранення. Але досить на високому рівні нас всіх поставили на ноги, і ми готові виконувати бойові завдання. Наскільки я розумію, що частина людей, які були також евакуйовані гелікоптерами, вже зараз в строю, правильно? Так, я ж казав, 25 військовослужбовців вже в строю на даний момент. Це саме ті, які саме вилетіли на евакуацію на гелікоптерах. Оборонці Маріуполя. Оборонці Маріуполя, да, з гарнізону Маріуполя. Дякую. Ігнат. Я відповім таким чином. В Чернігові ми встигли пройти невеличке обстеження з Другом Тавром. Ми займаємося організаційними питаннями і ще не було в змозі реабілітуватися. Хоча наша патронатна служба нас за це дуже Любить. Да, так. Друг Тавр. Я додам потім. Перепрошую, да. Це що стосується керівного складу, тому що наша робота – це адмініструвати процеси. Можна трішки себе поставити на другий план, так, та зайнятися нашим підлеглим особовим складом. Щодо реабілітації та медичних процедур, які люди зараз проходять, проводяться обстеження, проводиться профільне вже цільове лікування по напрямкам. У полоні у багатьох з людей були, хто був поранений, хто не був поранений. У поранених стан погіршився, тому що це запущений стан деяких хвороб та травм, які не лікувалися фактично, або лікувалися, але у неправильних, не найкращих умовах. Так? Зараз з цими проблемами ми працюємо, ми їх вирішуємо. Нам дуже сильно допомагають і медичний персонал закладів, в яких лікуються бійці. Нам дуже сильно допомагає патронатна служба. В принципі, є повна взаємодія по усіх напрямках. Щодо людей, які просто перебували в полоні, але не були до цього поранені в бою, так, у всіх, майже у 100% людей повилазили хронічні захворювання. Тобто це класика, це суглоби, це спина, це артрит, артрози і так далі. Тобто це хронічні хвороби, які просто загострилися від тяжких умов полону. По кожному з людей є індивідуальний план роботи по медичній реабілітації, по відновленню, по покращенню стану здоров'я та відповідним процедурам. Богдане? У нас з Ігнатом схожа історія, але я зараз знаходжусь в медичній відпустці. Тобто, грубо говоря, в Чернігові ми за 2 дні пройшли ВЛК. Як хтось в цьому розуміє, що таке за 2 дні ВЛК, розуміє. Потім в Санжарах за 1 день пройшли ВЛК і приїхали в госпіталь МВС, якому я дуже дякую. Зустріли, класно, супер, просто молодці. Я зараз приїхав вже сюди, а я перший заступник командира, який зараз знаходиться в Туреччині.
Я не маю жодного морального права витрачати час на реабілітацію, поки не налагоджу процеси. Ну, ще це як начальник штабу кажу. Тому ще жодного лікаря, ну, як лікаря я не пройшов. Зараз ми вже розгортаємо штаб, нам хлопці, ветерани Азову, там, із ССО Азов і так далі, допомагають з приміщеннями і так далі. Ми розгортаємо штаб. Хлопці, котрі лікувалися, зараз вже можуть працювати, там, збирати списки там, і так далі. І я сподіваюся, що на наступному тижні особисто я попаду там, до деяких лікарів. Але ви повинні зрозуміти, що в Азові так прийнято. Ми зараз вийшли, так, ми раді всіх бачити. Так, можливо, в нас є якісь проблеми зі здоров'ям, вони є, 100% вони є. І в мене вони є. Але я знаю, що там людям гірше. І тому в мене і у всього керівного складу Азову немає морального права відпочивати. І там лікарі – це друге питання. Перше питання – це полонені. І воно залишиться першим питанням, поки ми не дістанемо всіх. Ну, це просто категорично. І так, за нами бігає патронатна служба, просто намагається нас вкрасти, завести в лікарню, але, щоб ви розуміли, ми не спимо, іноді не їмо, але це не до жалості. Ми працюємо для того, щоб достати всіх оборонців Маріуполя в першу чергу. І так буде. Це питання, точка, все. Вичерпно. Суспільне. Після вбивства полонених в Оленівці виконувач обов'язки командира полку Азов Микита Наточій у зверненні заявив, що полк з'ясовує імена виконавців та організаторів страти полонених. І ви маєте попередню інформацію. Тож, хто виконавець та організатор теракту? Чи маєте ви списки загиблих? Це вже було питання. Я думаю, що питання про організатора теракту – це точно не до тимчасово виконуючого обов'язки командира, це до інших служб, це як журналіст журналісту кажу, але, можливо, в Микити буде додаткова відповідь. Так, я зрозумів, дякую. Так, цим дійсно повинні займатися інші служби, але у нас також є достатньо людей на тій стороні, які будуть і можуть працювати в наших інтересах. І повірте мені, ті, які за це відповідають, їх кара їх знайде. Тому що, я ж кажу, на кожній території є свої люди. І це факт. Дякую. Два питання ще від Суспільного. Співробітники Міжнародного комітету Червоного Хреста заявляли, що двічі відвідували колонію в Оленівці, де росіяни утримують українських полонених. Однак не мали змоги поспілкуватися з ними віч-навіч. Чи перевіряв хтось з представників міжнародних організацій умови утримання та стан здоров'я полонених? Не знаю, наскільки це запитання теж до хлопців, це запитання до міжнародних організацій. Я відповім що, знову ж таки, ми на 4-й день, за 4 дні, поки ми були на Оленівці, до нас ніхто не приїжджав, взагалі, з української сторони. Потім нас посадили в ізолятор в Москві, і ми не бачили світу 120 днів. Потім приїхали. Це питання, скоріш за все, до хлопців, обов'язково. Зараз ми робимо цю прес-конференцію, щоб відповісти на основні питання. Потім дамо якісь моменти, на які можна відповідати, не можна відповідати, і дамо бійцям дозвіл давати інтерв'ю. Бо, знову ж таки, різні люди в різних місцях були, і вони можуть якісь моменти розповісти. Але в них є психологічне навантаження, і знову ж таки нагадую, не задавайте їм провокативні питання. Будь ласка. Дякую. Третє запитання від Суспільного. Росіяни готували трибунал над полоненими в Маріуполі. Чи було щось відомо про трибунал полоненим? Чи попереджали росіяни полонених про можливе судилище? Я можу сказати, що на деяких людей частково йде фізичний та психологічний тиск стосовно трибуналу. Наприклад, на саме нас був тільки психологічний тиск, про фізичний то таке. В основному психологічний тиск, але тільки після повернення я дізнався, що мене заочно судили там в Росії. В мене навіть був адвокат в Росії. Я цього не знав, я ж кажу, не спілкувався взагалі ні з ким. Це я дізнався тут.
А зараз ми опитуємо знову ж таки всіх хлопців, але ви зрозумієте, ми командири і ми не чіпаємо хлопців. Ну, а інтерв'юери вже заходять і питають їх там деякі питання. Тобто, ну, я не хочу просто повторюватися. Не знаю, чи прозвучало це, але хочу уточнення. Це для того, щоб для подальших питань, що троє наших учасників вони перебували в одиночних камерах в Москві. Так точно. Тому на це теж треба зважати, коли ви будете ставити питання про Оленівку. Новини Лайв. Яка саме інформація, активність в соцмережах чи в ЗМІ негативно впливає на умови перебування наших в полоні і процес обміну? Чи відчували ви це на собі? Я відповім. Я відповім самим простим прикладом, який я вважаю, що можна сказати. І це саме безобідне, що відбулося. Коли там був коментар стосовно того, що там всі ходять на бородах і не побриті, одразу ж після цього всіх прийшли і побрили налисо, позбривали бороди. Це самий простий і безобідний приклад, який я можу сказати. А воно відбувається набагато гірше. Ну, я кажу, нас дивляться сім'ї. Я не хочу і не буду вдаватися в деталі. Ну, ви повинні просто, не знаю, якщо ви нам довіряєте, якщо те, що ми зробили, для вас важливо, і ви можете нам довіряти, то будь ласочка, довіртесь нам. Не треба розповідати в деталях про умови полону, поки полонені там знаходяться. І саме це також стосується тих, хто вийшов з полону. Тому що охоронці, які там, називаємо їх так, охоронці закладів, які там знаходяться, вони знають нас в лице. І тобто я вийшов з однієї, наприклад, камери з другою людиною, дав інтерв'ю, а він знає мене в лице, і він може вплинути фізично або психологічно на мого побратима, тому що ми якось прожили 4 місяці разом. От воно таке працює. Тобто я про те, що кажу, що те, що хлопці знімають там на передовій, це інша історія. Вона впливає, але не так сильно. А от коли полонений після полону розповідає про умови утримання, воно впливає дуже сильно. І з цим треба бути дуже обережним. Просто довіртеся. Колеги, ми працюємо вже 40 хвилин. Можна я пропоную ще 20. Без питань, так, взагалі. Без питань. За чиї кошти відбувається реабілітація азовців? Чи забезпечує вас держава усім необхідним? Я думаю, що це до Івана, так? Так, я відповім. Держава нас забезпечує, але у зв'язку з різними захворюваннями і в основному це робить патронатна служба з волонтерами, меценатами і іншими організаціями. Держава також нам допомагає. Я, якщо можна, додам. Тобто ви всі розумієте, що частні клініки, вони, наприклад, більш якісно проводять реабілітацію, медичне обслідування, лікування, там, хірургічні операції і так далі. Тобто Міністерство внутрішніх справ, в яке ми входимо, воно надає повну підтримку, тобто воно закриває реабілітацію, але в патронатна служба це робить більш якісно через деякі інші лікарні, яким я дуже-дуже дякую. Ось. І вони це все роблять за волонтерський кошт, за кошти суспільства, які скидують, і вам також за це дякую. Тому що коли у бійця там роздроблена кістка просто вкрай, краще він там зробить цю операцію, не знаю, може в Німеччині, може в нас вже лікарі такі операції роблять. Це перший момент. І другий момент – це кількість поранених. Госпіталі, Міністерства внутрішніх справ, Збройних сил України і так далі, вони не зможуть покрити всю кількість поранених, ті, хто повернувся з полону, і ті, хто зараз воює. Тому зараз за волонтерський кошт реабілітація проводиться патронатною службою. Я тоді поставлю питання, яке, можливо, з'явиться в коментарях під цим відео. Якщо волонтери, меценати захочуть допомогти грошима, Іване, куди, на який рахунок, в яку організацію, куди їм звертатися? У нас на сайті є 2 рахунки. Один, який для патронатної служби, друг Тавр скаже
ангели. Так, вони Янголи називаються Янголи Азову. Це саме для реабілітації і для допомоги сімей також. Ви повинні розуміти, що волонтерські кошти то є така, це як підорганізація в патронатній службі, як АГОВ, які забезпечують сім'ї загиблих наших побратимів. Тобто, наприклад, там дружина залишилася з 2 дітьми, вона молода, і в неї немає роботи, в неї немає можливості працювати, бо діти є. І також допомагає патронатна служба. А якщо казати саме про підтримку полку Азов, а це спорядження, озброєння і так далі, то ці реквізити будуть в телеграм-каналі Азов, офіційний канал, телеграм-канал Полк Азов. Там будуть виставлені реквізити, і на них можна скидати. На ці гроші вже там отримується спорядження, купуються автомобілі для виконання завдань. Раз-два можуть додати. Це фонд «Файне місто», і він спочатку, ще коли хлопці були на Азовсталі, тримали оборону, він ще з того моменту почав допомагати тому організму, який ми почали створювати, відновлювати. І досі допомога йде. Дякую вам всім за допомогу, тому що це дійсно без вас було б набагато важче, без цієї допомоги. Іване. Тому що все зараз коштує дуже багато грошей. Ми ще з другом Тавром думаємо, що буде созданий ще один фонд, або будемо когось просити для соціальної допомоги житлом і тому подобним речам. Це буде викладено теж в телеграм-каналі. Дякую. Отже, телеграм-канал Азов офіційний та телеграм-канал Янголи Азову. Так точно. Можна знайти там інформацію. Так точно. 5 канал. Чи братимуть покази українські правоохоронці або вже взяли стосовно перебування у полоні та фіксації злочинів російських військових, зокрема, недотримання жодних міжнародних норм? Я відповів повністю на це питання. Можу перечислити 5 каналу особисто ще раз. Це Генеральна прокуратура, майже всіх обійшла, окрім мене, наприклад, тому що вони мене піймати не можуть. Це Служба безпеки України по 2 напрямкам. Це Міністерство внутрішніх справ, поліція, це представники місії ООН також по 2 напрямкам. Наприклад, Служба безпеки України, 1 напрямок – це опитування стосовно тортури і так далі. А другий напрямок, також Служба безпеки України, вона опитує, вона показує фотографії всіх, хто в полоні, і де останнє ти бачив цю людину, наприклад. Тобто збирання списків, жива людина чи ні. Абсолютно всі органи співпрацюють, абсолютно всі зав'язані на управління Азову. Я вам особисто за це дякую, це співробітникам цих служб, за те, що у нас є комунікація і йде процес, як то кажуть, по військовому. Не хаос, а саме по військовому. Ми збираємось, хлопці відповідають на питання, бо ви також повинні розуміти, коли ти виходиш з полону і до тебе приходить генеральний прокурор, перше, що ти думаєш, що ти в чомусь винен. Тебе зараз звинувачують. А насправді це просто слідчі дії, ти жертва. І з тебе беруть, з тебе беруть покази, які потім передаються в ЄСПЧ, Європарламент і так далі. І так будуть суди, так будуть судити людей, окремих, і Російську Федерацію як об'єкт, Як суб'єкт. як суб'єкт, так точно, вибачаюся. Все згідно позиції держави. Так. Як, на вашу думку, можна допомогти тим українцям, які перебувають у російському полоні? Чи працює медійний шум? Чи ефективні акції протесту, які систематично влаштовують родичі полонених? Тут 2, я думаю, питання. Про медійний шум, я думаю, що треба пояснити журналістам, що саме, якщо давати інтерв'ю, то що саме питати і як це може допомогти? Вони мають на увазі трішки інше, я так розумію. Що коли нас обміняли, а знову ж таки я вважав, і всі ми вважали, що нас обмінюють останніми, бо коли я був в літаку, я почув фамілії майже всього офіцерського складу Азову.
Я був приємно здивований, звичайно. Я думав, що це останній обмін. До кінця я думав, що Редіса обміняли першими, тому що я не знаю такої важливої людини для України, як командир полку Азов, підполковник Редіс. Ось. Я сподівався все ж таки, що його першим обміняють, хоча б він цього, звичайно, не хотів, тому що він командир. Ось. Проте я забув питання. Питання було про медійний шум. Про медійний шум. І всі майже подумали, що обміняли офіцерів, обміняли медійних, все, про цю тему забули. Ми зібрали, першим, що ми зробили, ми зібрали сім'ї тих, хто залишився в полоні. І пояснили, що ми не будемо відпочивати, ми не будемо нічого там робити, окрім доставання своїх побратимів, всіх оборонців Маріуполя. І це правда, це так і буде. Медійний шум наразі, я вважаю, це моя особиста думка, я ще до саме ГУРа, представників ГУРа трішки не дійшов, він не допомагає взагалі. Тому що це моя особиста думка, політичний обмін Медведчука. Да? Другого Медведчука в нас поки що немає. Але є досить цікава ідея, яку я б теж хотів підійняти пізніше. Так точно. Є ідея з приводу того, щоб набрати обмінний фонд для діставання наших полонених. Я вважаю, вона дієва, і ми сподіваємось, що нас представники влади вислухають з цього приводу. Якщо треба, щоб найвище керівництво це вислухало і почуло цю ідею, я вважаю, що вона дієва. З приводу медійного шуму ще трохи від себе додам. Ми були трохи за інфополем досить довгий час, але процеси відбувалися без нашої участі. Медійний шум – це завершений факт. Так? Він допомагав, але він також і шкодив. Тобто, з одного боку, медійний шум, він стимулює роботу органів влади, хоча вони і так роблять свою роботу, і вони роблять її нормально. От. З іншого боку, він може наражати на небезпеку тих, хто в полоні. Тобто, вважайте це, майте це на увазі, коли плануєте будь-які дії. От. Тому що інформація – це також зброя, це дуже могутня зброя. З приводу пропозиції, дієві пропозиції, вони опрацьовуються, вони будуть вноситися надалі. З приводу того, що збираються мітинги і демонстрації в Європі так, це важливо, тому що ми знаходимося в різних інформаційних полях, в першу чергу, і нам ці поля треба об'єднувати. З приводу міжнародної підтримки також, я зараз дивлюсь, що відбувалося за цей час, я зараз втягуюсь у процеси, які відбуваються наразі. Я бачу одностайну підтримку, але знову ж таки, міжнародна політика – це не наша сфера відповідальності. Тобто ми тут більш спостерігачі, аніж учасники. Тому з приводу демонстрації та активістської діяльності у Європі, так, вона допомагає, але знову ж таки, треба бути дуже обережним з тематикою, щоб не нашкодити тим, хто знаходиться в полоні. Яка має бути тематика, тому що це теж медійний прояв. Як, на вашу думку, мають діяти родичі полонених? Це логічно. Логічне питання. Родичі полонених, я не можу їм вказувати, що робити або що не робити. Вони діють за покликом серця, за покликом душі, яка в них болить за своїх рідних, так само, як вона у нас болить за своїх побратимів. Але треба розуміти, до кого ти звертаєшся, та які питання ти хочеш ставити, або до чого ти спонукаєш людей, до чого закликаєш. Так? Тобто логічно, що немає сенсу до, умовно кажучи, якоїсь міжнародної установи закликати до звільнення українських полонених, тому що ця міжнародна установа, умовна міжнародна установа, може не мати тиску ніякого жодного на Росію. А Росії все одно на цей тиск. Тобто деякі акції вони можуть бути просто не мати логічного завершення. Хоча сам факт їх проведення, він вже є важливим. Він вже є важливим, тому що це показує дієву позицію і це є сутність активістської діяльності. А я додам. І зараз, користуючись нагодою, звернусь все ж таки до всіх, саме всіх родичів
військовополонених, які знаходяться там, а саме оборонців Маріуполя, тому що в мене також є якийсь определений ресурс, і вище голови я стрибнути не можу. Якщо ви нам довіряєте, то вам треба в першу чергу згуртуватися. Я за цей час, поки знаходжусь вже на волі, мало того, що ми всі займаємось списками, ми займаємося допомогою наданням квартир, допомогою наданням документів, соціальними питаннями обміну, питаннями військовими отримання озброєння і техніки. І ще, на жаль, ми займаємося питаннями організації сімейних організацій, так би мовити. Тому що, на жаль, в них немає між собою комунікації. І кожен робить по-своєму. Тобто, Ілля каже, що я не можу, він не може командувати, так сказати, і вказувати сім'ям. А я от спробую. Я вам скажу, що на даний момент ми повністю влазимо у всі процеси, щоб дістати людей. І якщо ви не знаєте, що вам робити, будь ласка, запитайте нас, і ми вас скеруємо. Наприклад, я ж кажу, деякі сім'ї могли би заздалегідь організувати документи для людей, які ще сидять в полоні, щоб вони лежали, наприклад, в ЦНАПі, і людина зараз не йшла і чекала, як кожен з нас, хто 10 днів, хто місяць, щоб просто документ отримати, коли ти приїжджаєш в державу, де військовий стан, де є комендантська година, а ти ходиш без документів. Як це? Ви б могли зайнятися цим. Ви б могли допомогти в організації МРЕО і так далі. Я вас прошу більш згуртовано направляти саме на це, а не на медійність. По списках і по пріоритетах діставання стосовно Азову зараз я тільки говорив. Зараз цим буде займатися керівний склад Азову. Тобто за це буду відповідати я. І якщо я розумію, що там зараз знаходиться саме азовців більше 700 людей. І, можливо, в наступний обмін ваша дитина або ваш чоловік не попаде. Так, це є реалії, вони реалії. Я за це буду відповідати, і кожна сім'я може мене за це спитати. Я відповім обов'язково. Телеканал «Еспресо». Чи ви маєте зв'язок із командирами полку, які повернулися з полону та перебувають у Туреччині? Якщо так, чи розповідають вони про тортури, які до них застосовували росіяни, в яких умовах тримали, чи було належне харчування? Тут у нас бінго, як то кажуть, в двох питаннях. Перше озвучив Богдан на початку, що немає зв'язку. Про друге, про тортури розповіли всі, мені здається, теж про озвучення, але можна додати. Я додам просто про тортури, що всі, хто знаходиться зараз в Туреччині, вони, окрім Волини, Сергія Волинського, вони були в тих ж самих умовах, ми просто про це не знали, але вони за стінками були. Вони були в тих самих умовах, в тих самих камерах, в яких були ми, просто кожен в одиночці. Тому ми розповіли, що це 120 днів карцера без людей. Але з приводу Волини я відповісти не можу, бо не знаю, де він знаходиться. Скільки приблизно ще азовців перебувають у російському полоні? В якій саме СІЗО їх помістили? Чи є азовці в Оленівці? Так, в Оленівці азовці є. В яких різних містах я наразі не знаю точно. І кількість точно не можу дати, тому що, знову ж таки, по теракту ми ще не знаємо точно, скільки загинуло. Це більше 700 людей, саме азовців. Але я відмічу, що люди, які прилетіли до нас гелікоптерами в оборону Маріуполя, вони також для нас азовці. Ньюсвік Польська, Маріуш Ковальчик, я сподіваюся, правильно прочитала. Чи отримуєте якусь підтримку від Польщі і як поляки можуть допомогти? Ти відповісиш? Бо я в медіа зараз це взагалі не... складне питання, тому що, зважаючи на те, яка підтримка. Народ Польщі, я знаю, що народ Польщі дуже сильно підтримує Україну.
Якщо казати конкретно про там, наші фонди, я не знаю, чи заходять, чи не заходять там кошти або якась інформаційна підтримка. Ну, скоріш за все, я думаю, що так, це відбувається. Про державну підтримку, я думаю, ви всі також знаєте. Також хочу наголосити, що ми є військовим підрозділом, так, і наша позиція – це дорівнює позиція держави. Ну, якщо ми кажемо про такі речі, як міжнародна політика та відносини з іншими державами. От. Тому я знаю, що Польща підтримує Україну, тобто таким чином Польща підтримує і нас. Як поляки можуть допомогти? Це реквізити, ми говорили про Так, фонди, які… міжнародні реквізити для перерахування коштів, вони є, всі у нас є на офіційних ресурсах. Тобто ну, не тільки поляки можуть до них долучатися, до цієї підтримки. Колеги, у нас закінчилися запитання в телеграм-чаті. Якщо в редакторів, які відстежували коментарі під трансляцією, є ще додаткові питання, то можна їх поставити. Я поки 2 запитання, які надійшли до нас під час акредитації, поставлю. Якщо більше не буде запитань, то я думаю, що ми будемо ставити крапку. Отже, 2 запитання було. Перше було, я так розумію, до Богдана Крутевича. Як часто ви згадуєте Крим? Філософське питання. Ну, хто не знає, я з Сімферополя. Моє рідне місто Сімферополь. Але ну, я дуже часто згадую Крим, це моє рідне, це частинка батьківщини в батьківщині. І, звичайно, ну, я дуже сумую, що я не можу туди попасти. Але зараз є ще одна проблема. Після Криму для мене друге місто, ну, після Сімферополя для мене друге місто, яке я дуже люблю і вважаю серцем Західної України на Сході, це місто Бердянськ. Я в нього закохався, коли приїхав в Маріуполь, то у нас ППД, пункт постійної дислокації, знаходився там в Маріуполі, в Юрівці, в Урзуфі. Ми в Бердянськ часто їздили. Я закохався в це місто і я втратив, ну, для себе я втратив вже 2 домівки. Я можу сказати, що Ігнат також з Бердянську. Ось, і, ну, звичайно, це болюче таке питання, але я запевняю вас, що всі сили, які в нас є, ви бачили, що ми вміємо. Зараз, якщо нам допоможе з відновленням озброєння і технікою ще трішечки більше, ніж допомагають, ми покажемо вам нормальне відновлення української території. От якраз питання було, очевидно, що під час боїв в Маріуполі більшість важкого озброєння була втрачена. На даний момент, на якому етапі процес відновлення зброї? Ну, це, певно, до Микити, так. Я з цього почав свою доповідь. Тобто у нас є міномети калібру 120, не вище. Артилерії вищого калібру поки немає, але ми робимо запити, нам це обіцяють дати. Що на рахунок того, що вдалося зберегти під час оборони Маріуполя, то я думаю, всі бачили відео, що там відбувалось, і, звісно ж, нічого не вдалося зберегти, нічого не вдалося вивезти, і нічим ми зараз не можемо користуватися то, чим користувалися там під час оборони. Все з нуля. Є, можливо, щось додати, якщо ні? Немає, так? У нас, я так розумію, закінчилися запитання. Я дуже дякую учасникам прес-конференції, дякую журналістам, які були з нами на зв'язку. Можливо, прес-конференції ще будуть повторюватися. Так. І слава Україні! Героям слава!